всі країни намагались позиціонувати себе як ті, що не належать ні туди, ні туди. Нам не варто спішити зараховувати ці уряди до прибічників Росії і тим паче вважати нашими ворогами. Індія, закликаючи до миру, не засуджує дії Росії вголос. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Мирослава Яремків. Russian-Ukrainian war has highlighted the divisions within and between Latin American countries and showed the unique position of India on the world stage. In the face of the shifting economic conditions created by the war, leaders of this country stayed true to their initial stance of neutrality and non-intervention. In today's episode, we're going to talk about the reluctant support and ambiguous position of Latin American countries and India after a year of full-scale invasion. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. First, we're going to hear Igor Selecki, Executive Director of NGO Euro-Atlantic Course, and he will share his thoughts on why democratic countries of Latin America and India did not take our side in this confrontation. Українсько-російська війна – це є елементом війни автократії проти демократії, а можливо, автократичних режимів проти демократичних. Можливо, це перший крок, наступним може бути Тайвань чи ще щось. Тому питання, сформульоване для цього випуску, є дуже актуальне. Чому демократії Латинської Америки, ми зараз не кажемо про Венесуелу, чи Індія не стали однозначно на бік України в російсько-українській війні? А те, що це демократії, принаймні зараз, це очевидно. Відповідь має комплексний характер. А перше, безумовно, це постколоніальні фантомні болі. Індія пам'ятає свій статус британської колонії, і Латинська Америка пам'ятає свій статус колоніальних країн. Єдине, що в їх розумінні Іспанію та Португалію замінила Америка та Британія. Ми маємо розуміти, що, власне, починаючи з холодної війни, з протистояння соціалістичної та капіталістичної системи, а ці країни намагались позиціонувати себе як ті, що не належать ні туди, ні туди. Ми пам'ятаємо рух неприєднання. І навіть після того, як холодна війна закінчилася, це все одно вони намагались бути між Заходом, та, власне кажучи, Китаєм, Росією, була створена, як пам'ятаєте, БРІК на противагу, по великому рахунку, G7 і G20. G7 в першу чергу, а потім ці країни війшли в G20. Але це намагання бути десь посередині, воно продовжується і зараз. Друге, ми маємо розуміти одну просту ментальну річ. Захід є протестантським. І, як би мене не критикували, навіть католику Заходу, я маю на увазі Європи чи Америки, вони є протестанти. За способом життя, за відношенням до життя, до роботи, до бізнесу. А Латинська Америка чи Індія не є таким. А відповідно, у них зовсім інші цінності. Тут ми підходимо до головного. Це демократичні країни за способом приходу до влади. Але з точки зору західних цінностей, вони не є демократичними країнами в західному розумінні. Їх не цікавлять західні цінності. Свобода, захист прав людини, верховенство права. І це дуже важливо. Як на мене, це ключова позиція, чому і Бразилія, і Індія, і Аргентина, і Чилі намагаються бути десь посередині. Все інше вже виходить з цього.
В тому числі цю ситуацію чудово можна використовувати для бізнесу, для економіки. Можна заробляти на дешевих ресурсах зараз. Можна допомагати обходити Росії санкції. Це, як казав, да, не пам'ятаю, хто Дон Карліони, це чисто бізнес, нічого більшого. Що має робити Захід з моєї точки зору? Захід, колективний Захід, має всі ресурси та має всі можливості, вибачте мене, примусити зайняти їх позицію. Тому що це перший крок до трансформації. Якщо вони не займуть позицію, це буде першим кроком до трансформації в автократичні режими. Спочатку тебе не цікавлять цінності, потім ти змінюєш принципи функціонування демократії в своїй країні. Russian invasion of Ukraine and sanctions regime have brought new economic opportunities for Latin America. For example, the region has been able to fill the export void left by Russian and Ukrainian wheat, which pre-war supplied 30% of global product. Countries like Argentina and Brazil have found new markets for exports to Northern Africa. And as Russia has lost oil and gas markets in Europe, it has looked to Latin America as a market. More on Latin American reaction to the war in Ukraine, please welcome Oleksandra Kovalyova, expert on Latin American foreign policy and associate expert of the Center for Global Studies Strategy 21. Наприкінці січня канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту до держав Латинської Америки, Аргентини, Бразилії і Чилі зробив, як нам відомо, невдалу спробу вмовити їхні уряди передати Україні зброю, в тому числі боєприпаси для зенітно-ракетних комплексів «Гепард», також для танків «Леопард», які Німеччина надає Збройним силам України. Незадовго до цього командувач Південного командування Збройних сил США генерал Лаура Річардсон заявила про те, що американським урядом теж здійснюються зусилля щодо переконання урядів декількох латиноамериканських країн передати Україні зброю російського виробництва, яку вони мають. В принципі, є оцінки, скільки такої зброї вони мають, але невідомо, що з цього реально у задовільному стані. Відомо, що Аргентина, Колумбія, Еквадор, Мексика, Перу мали різні варіації гелікоптера Мі-17. Еквадор, Перу мають реактивні системи залпового вогню «Град». Перу, Уругвай мають різноманітну бронетехніку, зокрема БМП-3, меншини амфібії, також танки. І, безумовно, російська пропаганда все це представила як підтримку російської агресії в Україні з боку латиноамериканських урядів. Це, звичайно, не так. Це не все так однозначно. І нам не варто спішити зараховувати ці уряди до прибічників Росії і тим паче вважати нашими ворогами. В принципі, ми маємо враховувати, що всі ці країни, ну, звичайно, за винятком відомих союзників Росії Куби, Венесуели, Нікарагуа, з початку російської агресії послідовно засуджували агресію на міжнародних форумах і, зокрема, голосували за всі рішення Генеральної асамблеї ООН. І, зокрема, уряд Мексики, він був першим, хто підняв серйозне питання щодо скасування права вето при голосуваннях у Раді безпеки ООН через те, що Росія блокувала прийняття рішень стосовно України. Насправді в Латинській Америці міжнародне право, воно справді якби поважається, і це пов'язано з причинами, які криються в минулому регіону. І перш за все такою причиною є відносини зі Сполученими Штатами. Це тривалий негативний досвід втручання Сполучених Штатів в внутрішню політику країн регіону і збройні інтервенції, і таємні втручання. І це трансформувалося у більш чи менш чітко виражену антиамериканську позицію урядів регіону і не тільки лівих урядів, але так званих центристських, правоцентристських. В принципі, практично всі вони розглядають Сполучені Штати як
країну з гегемонійними амбіціями щодо регіону, по суті, як таке ж зло, яким є Росія для України. І, безумовно, це негативне ставлення латиноамериканських країн до Сполучених Штатів було тим, що використала Росія в першу чергу для того, щоб зблизитись з державами регіону. І вона позиціонувала себе при цьому як потугу альтернативну Сполученим Штатам, яка спроможна їм протистояти і сприяти встановленню у світі такого справедливого світового порядку, при якому країни Латинської Америки матимуть кращі позиції. І, безумовно, це для багатьох з них було такою цікавою ідеєю. І також саме цей антиамериканізм став сприятливим ґрунтом для поширення в регіоні в дезінформації російською, і, зокрема, стосовно того, що нібито саме Сполучені Штати і НАТО спровокували Росію на вторгнення в Україну, і нібито, що саме вони озброюють Україну для того, щоб продовжувати війну і напасти на Росію. Іншою такою вагомою причиною з минулого країн, яка безумовно вплинула тим чи іншим чином на їхнє рішення не надавати зброю Україні, це є, по суті, наявність більшості країн регіону територіальних претензій до своїх сусідів. І це дуже серйозне питання, хоча Латинську Америку прийнято вважати самим мирним регіоном світу, оскільки тут не було таких масштабних воєн, як в Європі. Насправді, в принципі, тут в минулому відбувалися збройні конфлікти практично між всіма державами регіону. І територіальні претензії були пов'язані здебільшого з недостатньо чітко визначеними кордонами, що було спадком колоніального минулого. Не останньою причиною відмови надавати зброю є бідність регіону. На це, зокрема, послався президент Аргентини Альберто Фернандес. І так країни регіону зазнали значних збитків в минулі роки в період карантину. А після початку російської агресії в Україні їхні економіки постраждали ще більше, оскільки були введені антиросійські санкції і зросли ціни на все і на продукти харчування, і в першу чергу на пальне, звичайно. На жаль, треба сказати, що однією з найвагоміших причин це є фактична відсутність України в інформаційному полі регіону. І за всі роки незалежності Україна не спромоглася встановити активні відносини з країнами регіону. В тому числі вона не займалася поширенням реальної інформації про себе і не займалася створенням власного позитивного іміджу. І, безумовно, саме цим скористалася Росія, і саме цьому завдячують певні успіхи поширення Росії дезінформації щодо України. Prime Minister Modi proudly calls India mother of all democracies, but is somehow siding not with democratic Ukraine, but providing crucial financial support for Russia's brutal invasion and occupation of Ukraine. How can one prop up an undisputed aggressor while claiming to be on the side of peace? Natalia Butyrska, expert on East Asia and master of foreign policy, will elaborate on this contradictory stance of India and how it sees its mission in this conflict. Рік триває російська агресія проти України, і за цей час уже викристалізувались позиції тих чи інших країн, їхні кроки, які були зроблені, спрямовані на те, щоб деескалювати конфлікт, щоб вплинути на дії Росії. Що ж стосується Індії? Вона перебуває в досить двозначній позиції з точки зору України. Тому що Індія, яка закликає до миру, до переговорів, вона не підтримує, вона утримується від голосування за всі резолюції, які спрямовані на те, щоб зупинити війну чи засудити дії Росії. Тобто Індія, закликаючи до миру, не засуджує дії Росії вголос.
так якби це нам хотілося. І це певною мірою викликає здивування, тому що Індія має власні територіальні проблеми, і здавалося б, вона, як ніхто інший, була б зацікавлена в тому, щоб суверенітет та територіальна цілісність країн дотрималась. І не тільки у вигляді декларації, але й у вигляді її кроків на міжнародному рівні, які вона не робить. Також Індія, незважаючи на те, що має гарні стосунки з Заходом, вона не долучилася до західних санкцій і не підтримує західні санкції, а тим часом нарощує торгівлю із Росією. І це має певний негативний вплив, тому що Росія після того, як втратила європейські ринки, активно диверсифікує свої торгівельні шляхи і активно розбудовує транспортний коридор, який називається Північ-Південь. Він іде через територію Каспію, Ірану і прямує до Індії. Цей шлях дасть можливість Росії обходити санкції і активно торгувати як з Індією, так і з країнами, які знаходяться в тому регіоні. Окрім того, Індія стала одним з найбільших покупців російської нафти, за що її неодноразово засуджували, але про моральність у цієї поведінки вона і слухати не хоче, тому що в Індії є свої національні інтереси. І в даному випадку прослідковується такий момент, що Індія поставила власні національні інтереси вище, ніж міжнародне право, і вище, ніж моральність тих чи інших країн до знищення сусідів своїх, до знищення людей. Тобто у цій ситуації Індії є свій аргумент, що країна має досить велику кількість населення, це вже на сьогодні близько 1,5 мільярда, і вона має забезпечити достойний рівень життя. А так як інфляція у світі зростає, виникла продуктова криза, енергетична криза, Індія має дбати про те, щоб це не відбилося негативним чином на її мешканцях. В індійської влади є свій аргумент, що маючи гарні стосунки як з Заходом, так і з Росією, вона може стати тим мостом, який допоможе контактувати цим двом сторонам і узгодити у їхніх відносинах якісь такі гострі кути. Звісно, Індія могла б відіграти важливу роль, саме зважаючи на цю особливість, західні партнери і українська влада неодноразово зверталася до Індії, щоб вона була активнішою в допомозі України і, можливо, натисла на Росію. Однак місія Індії, вона бачиться по-другому для самої країни. Це насамперед стосується того, що вона має підстояти власну незалежність, незалежність своєї зовнішньої політики, яка має історичне коріння в політиці неприєднання до будь-яких таборів, особливо зараз, коли багато країн вбачають, що розвивається нова холодна війна і потрібно вибирати між різними таборами, а вони в цьому не зацікавлені. Також важливо відзначити, що Індія, і вона про це згадує, відіграла роль кулуарну, позитивну, у тому, щоб відбулася зернова угода, ну і також неодноразово озвучувала негативне ставлення до ядерних погроз з боку Росії. Тобто, якщо ми не можемо повністю отримати підтримку від Індії як великої впливової держави, такої масивної, яку б ми хотіли, тим не менше є поле для співпраці з цією країною, яке могло б відіграти позитивну роль в імплементації не тільки формули, а також досягнення більш стійкого миру, до якого прагне Україна. І, звісно, що Індія – це не простий кейс, про це говорив і наш міністр закордонних справ Кулеба, але ця війна, вона показує нам, що світ різний, він по-різному ставиться до проблем, які, здавалося б, мали б привернути серйозне значення, і Україні доводиться і напрацьовувати, і знаходити шляхи і підходи до кожної з країн,
і таким чином залучати її, якщо не до тотальної допомоги, то принаймні до допомоги в тих чи інших аспектах. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!